бережуть традиції. Різдвяні святкування з колядками та віншуваннями пронулали у ДТЕК «Добротвірський ТЕС». На електростанції влаштували День пампуха. Сію-сію на висвіх, на щасливий Новий рік. Хай вас Бог благословить, від біди вас захистить. Завітали сюди і Меланка з Василем. Я Меланочка, ні в року, я спереді, ззаді, з боку. Мій Василь горілку хлище, а в кишенях вітер свище. Більше 500 працівників пригостили різдвяними ласощами та гарячими напоями. Частину на вулиці, ще 500 роздали вахтовим працівникам, які не можуть залишати робочі місця. Дуже смачні, хороше какао, сьогодні хороший настрій всіх, Христос рождає. Працівники всіх об'єднують, то дуже-дуже поважна спричина. Завдячуючи ДТЕКу, який, як кажуть, підтримує наші традиції, які склалися вже з поколінь, передаються з поколінь в покоління. Таке ж свято влаштували для працівників ДТЕК Бурштинської ТЕС. Всі працівники, ну в більшості, хто може, має змогу, присутні в цьому залі, послухав дуже гарну концертну програму, яка була нам презентована силами, зроблена силами працівників Палацу культури. І ми всі дуже раді, святкуємо і сподіваємося, що також у нас в роботі все буде гаразд. На теплоелектростанції хочуть такий День пампуха зробити традиційним.